Будівлю колишньої метеорологічної обсерваторії в Потсдамі побудували наприкінці 19 століття. Нині тут працюють науковці Інституту з вивчення наслідків зміни клімату. У коридорах – плакати з анонсом запланованого на 22 квітня Всесвітнього маршу на захист науки. Головна хода відбудеться у Вашингтоні. На знак солідарності з американськими колегами вчені вийдуть на вулиці у понад півтисячі міст, зокрема і в Берліні, де марш почнеться від університету імені Гумбольдта. Професор Штефан Рамсторф займається вивченням фізики океанів. Кілька років тому газета Financial Times визнала його одним з 10 найвпливовіших кліматологів світу. Його книги перекладені багатьма мовами. 22 квітня професор Рамсторф з колегами планує вийти на марш на захист науки. Науковці всього світу виходять на вулицю, тому що праві популісти, від Трампа до прихильників Брексіт і їм подібних, вкрай негативно висловлюються про науку і про експертне співтовариство. У такий спосіб під сумнів ставиться сама ідея просвітництва. Раціональну дискусію, засновану на фактах, змітають з порядку денного люди, які свої факти вигадують самі. Професор задоволений, що вчені стають на захист цінностей просвітництва, раціоналізму, а також людяності і демократії. За словами науковця, демократія – це плід просвітництва, і той, хто захищає науку, захищає у підсумку і демократію. Зокрема, і політику, що заснована на фактах. Професор вважає, що кожен з нас відповідальний за те, що відбувається на планеті у питанні глобального потепління. Багатьом важко прийняти той факт, що ми, людство, змінюємо клімат. Тому що за згодою із цим іде відповідальність за те, що відбувається. А люди вважають за краще від цього відхрещуватися. Плюс лобіювання з боку груп, які заробляють на видобутку і продажу викопного палива. Вони вкладають сотні мільйонів доларів в кампанії з дезінформації громадськості щодо глобальної зміни клімату. Штефан Рамсторф каже, якщо в Гренландії розтане весь лід, рівень світового океану підніметься на 7 метрів. Але є й хороша новина. Людство ще може запобігти катастрофі. Тільки для цього треба слухати вчених, а не Дональда Трампа. 22 квітня науковці по всьому світу нагадають про це.